Минулого року у зв'язку з масованими обстрілами українці зіштовхнулися з масовими блекаутами. Цьогоріч, аби убезпечити українців з настанням холодів, у населених пунктах поновили роботу пунктів обігріву, зокрема і у селі Велятино. Теплі ковдри, комп'ютери, розетки, а ще гарячий чай та печиво. Всі потребуючі можуть зігрітися у пункті обігріву та зарядити свої гаджети. Пункт обігріву у нас був відкритий спочатку повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. Запрацював він більш так уже у період, коли розпочалися блекаути в Україні. На даний час наш пункт обігріву, він оснащений усіма засобами, які передбачені згідно правил. У нас наразі є доступ до інтернету, є для зарядження телефонів всі комунікації. Тут є безперебійний доступ до інтернету. Пункт забезпечений генератором, тому працюватиме і в разі блекауту. Є в нас вогнегасник, не дай Бог, на якусь подію. І ми стараємося людям, нашим переміщеним, внутрішньо переміщеним особам, створювати всі комфортні умови для їхнього перебування у нашому селі. Обладнаний наш пункт обігріву генератором, який працює на нас на дворі. Фінансово утримує пункт незламності та забезпечує всі необхідні комунікації Вишківська селищна рада, каже Наталія Лойка. На даний час він працює лише у робочий час із 8 до 17 години на період графіку роботи нашого старостинського округу. Якщо, не дай Бог, буде більш така масова там чи блекаути, чи щось буде у нас вказівка, ми будемо працювати цілодобово для наших внутрішньопереміщених осіб, щоб вони мали змогу навіть і не для внутрішнього, для всіх громадян села. Місцеві жителі кажуть, наразі нагальної потреби у пунктах обігріву немає. Однак у разі необхідності всі потребуючі матимуть можливість зігрітися та випити гарячого чаю. Воно потрібно. То такі заходи, які не просто необхідні, вони вкрай необхідні. Бо не дай Боже, щось трапиться те ж саме, що в нас тут прилетить, то куди людям диватися, що їм в першу чергу робити. Всі підуть до сільради, там, до бомбосховища, до центру незламності. То необхідні заходи. Пункт обігріву працює з 8 до 17 години.